У цій звичайній багатоповерхівці 15 березня 2015 року знайшли головного редактора газети «Нетішинський вісник» Ольгу Мороз мертвою. Жінку вбили у власній квартирі тупим предметом. Тіло виявила старша сестра Ганна Мороз. На руках в неї так тут були порізані пальці. Ножем? Я так думаю, що ножем. Ну, може, захищалася, може, боролася. Правоохоронці констатували, безладу в оселі не було, та й дверний замок не зламали. Відтак одразу намалювалася версія. Журналістка сама впустила вбивцю у хату, тому що могла знати. Сестра загиблої додає, в Ольги Мороз напередодні поцупили ключі. Замок вона не міняла, лише встановила додатковий. Містом атомників одразу після трагедії поповзли чутки. Ольга Мороз готувала резонансний матеріал про незаконну вирубку лісу поблизу Нетішина. Однак до такої версії недовірливо ставляться і сестра загиблої, і колеги. Місцева самооборона, десь вони по інтернету, чи вони провели якесь своє дослідження і побачили, що вирубано багато лісу. Вона дала завдання для журналіста розібратися цим питанням, звернутися до цієї самооборони, звідки в них ось така інформація про цю незаконну вирубку. І на цьому практично все закінчилося. Так чи інак, але ясності у цій історії за 2 роки не додалося. Ганна Мороз шкодує. Інколи відчуття, що про цей злочин просто забули. Експертиза, за словами сестри загиблої, нічого не виявила. Підозрюваних нема, тому що нема. Експертизу провели, знаряддя вбивства нема. І збирають все по крупинках, і висуваються нові версії. Нових людей нема, перевіряються знову ті самі. Самі правоохоронці зізнаються, за неналежне розслідування цієї резонансної справи декілька посадових осіб вже притягнуті до дисциплінарної відповідальності. Сказати більше у поліції не беруться, посилаючись на таємницю слідства. Вказаний злочин залишається нерозкритим. Кримінальне провадження неодноразово вже заслуховувалося в головному слідчому управлінні. Посадові особи, які зобов'язані належним чином організовувати розкриття вказаного злочину, притягнуті вже до дисциплінарної відповідальності. Поліція зв'язок злочину і професійної діяльності не відкидає, але акцент ставиться на побутовій версії. Ганна Мороз каже, у Нетішині показали 3 варіанти фоторобота із зображенням чоловіка, що може бути причетним до вбивства. Та попросили громадськість про допомогу. Мовляв, будь-яка дрібниця може стати у нагоді слідству. Світлана Русіна для інформаційного випуску.